Говоримо про найважливішу дипломатичну подію сьогоднішнього дня. Сьогодні стартує саміт G20 в Індонезії. Одна з ключових тем зустрічі Великої двадцятки – розв'язана Росією війна. На Балі вже з'їхалися представники 19 найвпливовіших країн світу. Україну запросили як гостя. Володимир Зеленський звернеться до присутніх онлайн. Очільник Кремля у саміті брати участь не буде. Росію представлятиме міністр закордонних справ Сергій Лавров. Яка атмосфера перед початком зустрічі, розкаже журналіст Дмитро Анопченко. Він вже на Балі. Дмитре, вітаю, ви у прямому ефірі. Вітаємо вас. Доброго вам ранку. Отже, Дмитре, розкажіть, що просто зараз відбувається на острові Балі? Бачили, читали про те, що шалені затори відбуваються, оскільки делегації з'їжджаються одна за одною. О якій стартує саміт? Тому що знаємо, що різниця з київським часом 6 годин. Тобто, о якій годині починаємо, якщо говорити за київським часом? І, власне, що відбувається наразі? Дивіться. Нам з вами пощастило, тому що саміт стартує просто в ці хвилини. І за 15 хвилин, зараз 9:30, за місцевим часом, за 15 хвилин, 9:45, має навіть виступати український президент через відеозв'язок. Тобто ми з вами наживо маємо можливість за всім спостерігати, тримати руку на пульсі. І що стосується атмосфери? Ну, дійсно, ті, хто бували на Балі, для мене це перше Балі, але ті, хто бували, вони абсолютно їх не впізнають, тому що змінилося кардинально все. 18 000 поліцейських і військових, страшенна тиснява на дорогах, перекритий центр, там, де відбувається саміт і там, де знаходяться головні готелі, які зараз стали резиденціями учасників саміту. Ну, тобто, абсолютно все по-іншому на ці кілька днів. Ну, навіть зараз попереджають, що можливі скасування рейсів, цивільних рейсів, які прилітають до Донбасара, саме тому, що сідатимуть, потім вилітатимуть назад літаки президентів. Ну, тобто, по великому рахунку. Але з іншого боку, знаєте, я говорив з журналістами, які працюють в американському президентському пулі, і вони сюди прилетіли з Камбоджі. І вони сказали, що ми здивовані, тому що в Камбоджі це було абсолютно порожнє місце. Навіть заборонили місцевим виходити на вулиці. Ну, а тут абсолютно інша історія. Все ж таки Балі, все ж таки Індонезія. Люди виходять, люди стоять на вулицях, люди фотографують на телефони кортежі, які проїжджають. Тобто є певна така острівна розслабленість, я вам скажу. Ну, а щодо дискусії, то дійсно її немає. Дуже все напружено. Тільки починається 20-ка, а вже ми маємо переговори Байдена і Сі Цзіньпіном, вже ми маємо перші домовленості, перші тенденції, про які зараз пише преса. Я готовий з вами теж про це поговорити. Дмитре, а які найважливіші події сьогоднішнього дня? Ми знаємо, що самі два дні триватиме. Що важливого відбуватиметься сьогодні, окрім виступу Володимира Зеленського? Ну, дивіться, як все влаштовано. Сьогодні і завтра відбуватиметься саміт двадцятки. Він розділений на 4 сесії. Ми знаємо, що Україна виступатиме на першій сесії, ось буквально в найближчі хвилини, і потім виступатиме на третій сесії, яка буде після 2-ї години дня завтра. Є ті виступи, є ті дискусії. Що цікаво, журналісти слідкуватимуть за дискусією, але вимикатимуть звук. Так, так, так. Це така традиція двадцятки для того, щоб була максимальна конфіденційність. Тобто ми бачитимемо, що зібралися світові лідери за столом. Втім, ми не чутиме, про що вони говорять. Якщо вони захочуть, то вони потім це прокоментують самі. Але ви знаєте, головне відбувається насправді зовсім не в залі, зовсім не в сесійній залі, тому що по великому рахунку дуже часто світові лідери мають там 3-4-5 хвилин для того, щоб просто публічно позначити позицію своєї країни. Головне відбувається під час двосторонніх переговорів. Ну і двосторонніх переговорів у кожного президента, буквально десятки. І те, що головне зараз сталося, ми бачимо зустріч Сі Цзіньпіна і Байдена, яка вже відбулась, ми бачимо, ну, такий певну зміну політики і Китаю, і Сполучених Штатів. Коли Байден говорив вчора, в нього був підхід до журналістів, і про те, що він не хоче нової холодної війни, і про те, що він розуміє, що Китай і Сполучені Штати можуть працювати разом. Тобто, знаєте, така риторика дуже серйозна, налаштована на те, щоб забути
або спробувати забути якісь протиріччя, які були, і дійсно починати працювати з Китаєм. Ну, Байден навіть сказав, що у нас є конкуренція, але це має бути відповідальна конкуренція. Бачите, він відходить від риторики, що вони противники, що вони вороги. Він каже, що вони вже конкуренти, і вона відповідальна. Ну і по-друге, що важливо тут відбувається, всі абсолютно кажуть про Україну. І з цих заяв, які будуть і які вже були, ми можемо зрозуміти позицію західних країн. І головне, що я почув від президента Байдена, він якраз сказав, його запитали американські журналісти, ну а що буде після Херсону? Чи вважаєте, що після Херсону українська армія має продовжувати наступ? Чи ви вбачаєте, що Херсон – це така точка, коли треба зупинитися і починати переговори? Ну і тут були дуже важливі меседжі, якраз я радий, що у мене є можливість і з вами, і з глядачами ними поділитися. Байден сказав, що Сполучені Штати не будуть залучені в будь-якому разі до цих переговорів щодо українського перемир'я, що це рішення, яке має ухвалювати Україна. Знову повторив слова, що нічого про Україну без України. Ну і сказав, що єдине, що буде, він запевняє, що буде військова підтримка України для того, щоб Україна в певний момент сама вирішила, коли йти на переговори, ну і на яких умовах. Тобто, бачите, всі ці публікації, ви теж, я думаю, їх бачили, і там про якийсь певний план Салівана. Ну, з того, що сказав президент Байден, це не має сенсу, колеги. Дмитре, а що там із міністром закордонних справ Російської Федерації Лавровим? От телеграм-канали повідомляють, що він хвилин 15 тому прибув на засідання G20. До цього казали, що начебто він у лікарні. То як дійсно все було насправді? Ну, знаєте, тут абсолютно цікава і така трішки детективна історія. Спочатку агентство Reuters, агентство авторитетне, яке дуже серйозно перевіряє джерела інформації, повідомило, що він шпиталізований одразу після прибуття до саміту з серцевим нападом. Ну тут, вибачте, погано жартувати про здоров'я будь-якої людини, але жартували журналісти у Ньюсрумі, казали, ну, щоб мати серцеву недостатність, треба ще й мати серце. Була ця інформація, потім її російська сторона спростувала і навіть розіслали відео, де там міністр в шортах і футболці начебто в своєму готелі готується до зустрічі і сказала, що це фейк-ньюс. Те, що ми почули від губернатора Балі, зустріла його преса просто в кулуарах, він коротко сказав, що я знаю, що Лавров заїжджав до шпиталю, але я знаю, що він шпиталь дуже швидко покинув. Тобто, зрозуміло, що не будуть розголошувати інформацію про стан здоров'я, що це конфіденційно. В будь-якому разі нам абсолютно офіційно підтвердили, що шпиталь таки був, що заїжджав туди кортеж, я так розумію, одразу після приїзду. Але ви знаєте, тут навіть важливе не це. Мені здається, що ми з вами маємо не про здоров'я навіть говорити Лаврова, а про те, що... Ну, він відчуває теж, відчуває і настрої, відчуває тиск, відчуває атмосферу, в якій йому доведеться тут бути. А це атмосфера ізоляції, це однозначно. Дмитро, дякую вам за інформацію. Вас було слухати не менш приємно і корисно, ніж балійських пташок, які за вашою спиною тільки що нам щось наспівували. Ну, і, до речі, бачили ми, як прибуває на саміт Еммануель Макрон, президент Франції, і китайський лідер Сі Цзіньпін.